З'явилась до суду, але на засідання не потрапила за станом здоров'я. Сьогодні у Зарічному суді Сум мали слухати директорку департаменту фінансів Сумської міськради Світлану Липову. Згідно протоколів Національного агентства з питань запобігання корупції, жінка повинна була дати пояснення, чому не повідомила про конфлікт інтересів та діяла в умовах конфлікту. Йдеться про її голосування як депутата міської ради за продовження оренди землі підприємству її сина. Захисник Світлани Липової Юрій Ломака заперечив звинувачення. Судове засідання оголошується відкритим. Вона надавала, де вказувала про те, що ніякого приватного і особистого інтересу в прийнятті тих рішень вона взагалі не має. І ніякого відношення до суб'єкту господарювання, про який зазначають, що вона нібито має приватний інтерес, вона теж не має. В тому суб'єкті господарювання вона жодного відношення до нього не має. Коли розпочалося зі сторони НАЗК складання протоколу про адміністративне правопорушення, вона вже на той час перебувала на стаціонарному лікуванні. Вчора на стаціонарне лікування завершилося через те, що стан здоров'я полегшився. Вона навіть сьогодні приїхала до суду, але знову в неї підвищився тиск. Особа, щодо якої розглядається протокол про адміністративне правопорушення, не з'явилася. Вважаю, що була повідомлена належним чином про дату, час і місце судового розгляду. Однак, враховуючи вимоги все ж таки Кодексу України адміністративного правопорушення, розгляд справи без участі особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, є неможливим. Крім того, ваша честь, враховуючи те, що повідомила сторона захисту, що вказана особа на даний час перебуває на лікарняному, я так зрозумів, вважаю за необхідне відповідно до вимог статті 277 зупинити строки розгляду даного провадження. Поручає стороні захисту надати суду документи, які підтверджують поважність причин відсутності Ліпової Світлани Андріївни на судовому засіданні. Тому що у суду є підтвердження того, що вона була належним чином повідомлена про час і дату слухання справи. Розгляд справи перенесли на 4 квітня. Протоколи на Світлану Липову склало Національне агентство з питань запобігання корупції. До суду вони надійшли 26 березня, після того, як 13 та 20 березня Світлана Липова не приїхала до НАЗК для надання пояснень.